Росія може вийти із зернової угоди вже наступного місяця. Ймовірність майже 100%. Про це заявила посол МЗС України з особливих доручень Ольга Трофімцева. На її думку, спонукати Росію до цього може перемога Реджепа Ердогана на президентських виборах у Туреччині, а також майже добудований Росією термінал для транспортування аміаку. Відтак, по завершенню робіт, аміакопровід Тольятті-Одеса вже не буде таким важливим. Тож, чого чекати Україні після виходу Росії з зернової угоди? І чи є в нас план Б? Про це просто зараз розпитаємо у Ольги Трофімцевої, посла МЗС з особливих доручень, координаторки Радою експортерів та інвесторів. Пані Ольго, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, доброго дня. Пані Ольго, от, власне, Росія вже вкотре погрожує вийти з зернової угоди. Які ваші прогнози, як, от, власне, ситуація навколо продовольчої ініціативи буде розгортатися далі? Так, дуже дякую. Дійсно, зараз знову прикута увага до зернової ініціативи або ж зернового коридору. І насправді це не тільки мої оцінки, скажімо так, які стосуються такого песимістичного, я б сказала, настрою щодо продовження участі Росії в даній ініціативі. Багато хто з стейкхолдерів українського агросектору бачить, в принципі, ситуацію також не дуже оптимістично, скажімо так. Це пов'язано дійсно з низкою факторів, ви з них деякі назвали, це, в принципі, які я вважаю десь досить вагомими, скажімо так, які впливають зараз на ось таку позицію Росії і, знову ж таки, загострення оцієї риторики шантажу, так, але ми маємо не забувати, насправді, що подібна позиція Росії, вона насправді ж з початку роботи цієї зернової ініціативи, вона особливо не змінилась дійсно, і майже кожного разу, коли приходив час цю угоду подовжувати, починалися з подібного роду, скажімо так, ескалація, да, або можна це назвати, в принципі, підняттям ставок, та, ось в цій зерновій угоді. Відповідно, і зараз, в принципі, знову ж така типова для Росії як держави-терориста поведінка, вона намагається підвищити ось цей рівень тиску не тільки на нас, на Україну, звичайно, але і на тих партнерів, завдяки яким ця зернова угода запрацювала. Тобто, в першу чергу, зрозуміло, це Туреччина і Організація Об'єднаних Націй. З самого початку продовжується ось ця повторення, я б сказала так, да, ось цих умов, вимог, я б скоріше назвала Росії, щодо відновлення роботи аміакопроводу, щодо перепідключення Россельхозбанку до СВІФТу, щодо там зняття ще якихось обмежень, які необхідні. Ну, по-перше, ми не бачимо руху і в цих питаннях, і ну, це насправді правильно, ми теж завжди наголошували на тому, що йти на поступки Росії в даних питаннях, це, в принципі, призведе лише до того, що будуть з'являтися нові вимоги, тому що ми розуміємо, знову ж таки, повертаючись до тези про шантаж, Росія веде себе саме так. Відповідаючи на ваше запитання щодо того, що буде після, скажімо, тут є багато таких факторів невизначеності, я б сказала. І відповідно, так як я не є військовим експертом, наприклад, мені важко оцінити ступінь зростання безпекової такої небезпеки, да, вірніше, да, зростання цієї небезпеки в Чорноморському регіоні, якщо Росія дійсно офіційно проголосить свій вихід з зернової угоди, як вони говорили, в принципі, таким іносказательним, да, язиком російського МІДу, що ми не зможемо тоді гарантувати безпеку цих комерційних кораблів, які заходять в порти Чорного моря України. Відповідно, ну, зрозуміло, що, напевно, все-таки ось ці безпекові ризики стануть вищими. Що відбувається зараз, ми маємо сказати теж з вами, звернути увагу на те, наших глядачів, що зернова угода працює і зараз, останні місяці. Я думаю, що всі чули і бачили ці новини, ну, м'яко кажучи, не дуже стабільно. Так? Ми бачимо постійний такий щоденний саботаж фізичний, ми бачимо те, що Росія робить все можливе для того, щоб ця угода ледь-ледь працювала.
Порт Південний, наприклад, так і не задіяний, хоча він має приймати кораблі для завантаження. І ми бачимо при цьому, що наш агробізнес і наші агроекспортери, звичайно, розуміючи ось цю ситуацію, вони вже почали реагувати. Якщо ми з вами подивимось на цифри, для мене дуже красномовним є те, що, наприклад, в жовтні місяці 2022 року через зерновий коридор було експортовано понад 3,5 мільйони тонн, а в травні, ось останній повний місяць, так, цього року всього лише 1,2 мільйони тонн, тобто фактично в 3 рази менше. Але паралельно з цим ми бачимо, наприклад, значне зростання експорту через порти Дунаю. Тобто наш бізнес працює зараз над розбудовою дунайських портів як такої альтернативи Чорному морю. Зрозуміло, що це не зможе перекрити там на 100%, тому що все-таки чорноморські порти, вони надзвичайно технологічні, вони надзвичайно інфраструктурно були розбудовані так, що могли перевалювати великі, дуже великі обсяги зернових, олійних, інших вантажів. І на Дунаї це трошки інша ситуація. Плюс до того, у нас все-таки працюють, хоч зараз і теж не дуже ефективно, але лінії солідарності, і це так звані або коридори солідарності з Європейським Союзом. І там також є зараз, ну скажімо так, фронт робот для того, щоб розблокувати і транзит, і добитись того, щоб наші вантажі вільно і більш ефективно могли експортуватися через сусідні країни, члени Європейського Союзу, до третіх країн, до країн Європейського Союзу, або ж далі морем через порт Констанца, наприклад, та інші порти ЄС. Пані Ольга, ви зазначили, що от Росія здебільшого тисне на те, що не буде безпеки. От вони не зможуть надати цю безпеку на проходженню кораблів. А чи є судновласники, які готові, попри те, що росіяни вийдуть з цієї угоди, продовжувати от цю ініціативу? І, можливо, пам'ятаєте, коли Росія вже хотіла вийти, якщо я не помиляюся, британці казали, що вони можуть надати от, власне, цю безпеку і супроводжувати кораблі. Тільки, будь ласка, коротко. Так, ну насправді тут дійсно питання того, як відреагує, до речі, в першу чергу Туреччина на ось подібні погрози, а з одного боку. З іншого боку, ми вже бачили також і заяви з нашого міністерства інфраструктури, які говорять про те, що, наприклад, біля 20 мільйонів гривень вже акумульовано для того, щоб пропонувати компенсації з боку України також на випадок якихось ось таких страхових, да, випадків, якщо щось станеться з точки зору безпеки з комерційним вантажами. Насправді, звичайно, все одно, напевно, буде певний рух Чорноморським коридором, зерновим коридором, але, тим не менш, ми маємо розуміти, що будь-який, ну, найменша така провокація проти комерційного флоту, проти комерційних кораблів, вона, звичайно, буде дуже сильно впливати і на вартість страхування, і, ну, взагалі, дійсно, як ви правильно сказали, на бажання перевізників, логістичних компаній, судновласників працювати в даному регіоні. Тому, насправді, я все-таки продовжую надіятися, сподіватися на те, що наші партнери, в першу чергу Туреччина і Китай, який понад 5,5 мільйонів тонн зерна отримав Чорноморським коридором за цей час, зможуть вплинути на Росію і тим чи іншим чином, і ми зможемо далі працювати спокійно через порти Чорного, ну як відносно спокійно через порти Чорного моря. Дякую вам дуже за цю дуже цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. Це була Ольга. Гарного і спокійного дня. Дякую. Це була Ольга Трофімцева, посол МЗС з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів.